Вітаю, друзі! У мене на зв'язку сьогодні Марія Воробець і Анатолій Кондратів, і ми творимо чергову передачу із серії «Нагальне». Для початку нагадаю вам підписатися на канал тим, хто досі цього не зробив. Ми сьогодні будемо розглядати запитання наших глядачів, розглянемо політичну ситуацію в Україні, розглянемо енергетичну ситуацію у Всесвіті, як це з собою пов'язано. І розпочну я сьогодні з такого запитання, яке задає наш постійний дописувач. Сергій нам пише: «Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, чи маєте ви інформацію про руни наші сакральні, якими предки спілкувалися та глибинний зміст у них вкладали? Хочу ознайомитися та зрозуміти, яка з рун притаманна мені». Я одне буквально слово. Ви розумієте, що руни – це не панацея від усіх бід, і це одне із граней знань, яке, до речі, Анатолій Ілліч засвоїв, навіть не засвоїв, а з'ясував, тому що воно було втрачене. Я думаю, що він зараз нам розповість. Руни або руські письмени, кожен, вони відповідають тютька-тютьку за енергетикою і за призначенням кожному нашому кумиру. Я вже розповідав, що на нашій планеті створено 1296 кумирів, а над Україною створена, якщо ви бачили на моїй сторінці восьмикінцеву зірочку, це наш егрегор, значить 108 всього кумирів, 108 кумирів. Кожен кумир відповідає певній руні, кожна руна, як і кожен кумир, несе певні енергії. І це треба розуміти. І якщо люди, дехто гадав на рунах, дехто співав на рунах, руни взагалі-то сьогодні відомих є тільки 24 руни, котрі називають перший футарк, нібито шведський. Шведи кажуть шведський, Норвегія кажуть норвезький, німці кажуть німецький. Насправді це наш європейський або наш ятвязький. Наше ятвязьке коло, 24 руни. Значить, я знайшов всі 108 рун. Я знайшов всі 108 рун, і зараз у мене є домовленість, я готую з одним підприємцем книжку. Він розгадав всі єгипетські письмена. Може, ви бачили на моїй сторінці, там повісив він. Але це пізні речі, пізній алфавіт. І він це розгадав, молодець, просто шикарно. А я більш ранній, тобто древній алфавіт наш розгадав, котрим називається рунічна, і рунічна абетка. І якщо правильно згадати, пам'ятаєте, азбуки віди, азбуки віди. Я букви знаю. Буквами називали руни, а те, що ми користуємося, називається літерами. І навіть в синопсисі записано, що коли руські війська перемогли греків, вони відібрали, це 790 рік, послухайте, 790 рік, вони відібрали у греків наші священні книги, написані літерами. А нам розказують, тобто в 790 році ми мали книги, написані літерами, а в 862 році, розказують нам історики, що Кирило і Мефодій принесли нам ці літери. Ну, анекдоти історичні, і набридло вже мені слухати це. Вони навіть інколи зли, кажу, ви голову включаєте коли-небудь чи ні. А от там написано, наша вся історіографія чомусь базується на тому, що вони переписують когось щось, головою своєю думати не хочуть, і це проблема. Так от руни, стосовно рун. Рун існує наших, це саме наших, скажімо так, слов'янських, назвемо так, хоча це ятвязькі, 108. Всі 108 я знаю, всі знають енергії, знаю, як вони кресляться. Можна їх прив'язувати до свого дня народження, Можна прив'язувати і мати її як зауберіг, але це буде не руна, а якийсь кумир. Тобто кумир і руна – це єдині речі. Тобто кумир позначається руною, руна позначається кумиром. Це єдині речі. Тому якщо когось цікавить ця руна, то мені треба знати точний день народження цієї людини.
І тоді я можу надати графічну цю руну і описати коротко її енергетичні здатності. Тобто, от саме от цього потребує цей дописувач. Він писав, його дуже цікавить, яка саме руна йому підходить. Саме так, його... Але є прізвище Савчук, а дати народження немає. Так, значить, йому, його синові, він там писав, що як це. Але дійсно руни – це енергетичні, перш за все, знання енергетики на нашій землі. І це, як колись казали, мова богів. Так. Це було... Чому мова богів? Тому що дійсно це кожна енергетичний, так би мовити, канал. Цей, як пов'язаний, як Анатолій Кондратів каже, з кумирами. Це якраз і є оця така система енергетична на планеті. І кожна, якби, потік, він має свою символіку. Тому що весь Всесвіт, він, мова спочатку символічна була, символізмом, а потім вже літери — це вже якби останній наш ступінь розвитку, така ніби найщільніша, тому що люди, ну якби, не так цілісно сприймали, зараз сприймають світ, колись цілісніше сприймали світ. Ще до війни, до потопу і так далі. І тому вистачало. Енергія сама несла дуже багато знань. От одна руна вже говорила про багато чого. Тобто мова була зовсім інша, навіть складами вона була. І це була наша мова. От саме рунічна мова – це була наша богів мова, а потім вже виникала інша мова. От. І тому дуже цікаво, звичайно, що... Дуже цікаво. Це сторінка взагалі в пізнанні енергетики планети. Так? Це руни. На підтвердження цього ми можемо згадати Конфуція, який казав: рун, знаки і символи правлять світом. Так. Знаки і символи. А руни – це якраз символічне відтворення кумира. Тому чітко треба це розуміти. І якщо ти маєш руну, вона тобі нічим не допоможе. Але коли з руни побудуєш оберіг і будеш жити в цих енергіях, тоді ти будеш жити справді, скажімо так, в наших енергіях. А якщо просто для того, щоб використати, вона нічим-то вам ніколи не допоможе. Будувати оберіг треба з руни, але це, я розкажу, як це робиться, нема проблем. Але треба чітко знати, хто ви, що ви, коли народилися. Ну і тут я б хотів би ще додати, що літери вже вони з'явилися потім, як ну зараз це роблять, як Анатолій Дичкас розказував про фінці і про карго релігії. Це точно так, ви мовите, не берете саме енергії, а ви дивились, як брали енергії інші люди, і повторюєте це як мавпування. Так, і ви думаєте, що ви його візьмете, але ви не візьмете ці енергії. І того наша мова така стала безсильна, і слово якраз стало те безсильне. Бо ви знаєте, що навіть в Біблії там написано, що на початку було слово. І якщо слово було рунічне, якби ми. Це було об'єднання якихось енергій, яке відразу творило щось. Так, давало, так. Енергетичний потік як розвиток. А зараз ми його взяли тільки звуки, написали якимись літерами і кажемо, що чогось воно не діє. Ну, ясно, що не діє, бо то трошки не то слово вже виходить. Хоча, наче зовні, все і так виглядає. От, ну, як про карго релігії. А потім ще нашаровується ще одна мова, і ще одна нашаровується. І коли примушують вивчати мову англійську, а ми знаємо, на тій території зуби були погані у людей, вони тикали. І коли доводиться оце, при тому, що в нас чітка така ясна образна мова, і доводиться оце тикати і складати от саме наші слова, якихось пару, як от в англійській мові слова є, кілька складів з інших наших слів, знає одне слово, якось так воно виходить. Але це ускладнює сприйняття. Інші мови ускладнюють. Наша мова, вона по сприйняттю, вона образна, вона, ну, вищий, якби, ментал. Так, найближче до першомови, так би мовити. Так, так. Ну, вона зрозуміла. Вона, до Ятвязької Володи, так і вона називалася, Ятвязька Волода. Це Волода, українська мова — це 70% Ятвязької Володи, 70%. Це дуже багато, тому що білоруська вже 60, польська 50, а далі всі менше і менше і менше. Тому наша справді до першої мови найближче.
Наступне запитання у нас тут було від одної глядачки. Вона розглядає, там розглядається різниця у віці між чоловіком та дружиною. Яка оптимальна різниця, як люди мають жити і яке це має значення? Ну, і вона приводить там, як приклад, статтю, в якій показано, що якщо там вік 10-15 років між чоловіком і дружиною, то чоловік начебто повинен слухати там блакитний вогник, а жінці хочеться дещо інше, і вони в різних пластах культурних знаходяться, і тому це таке, виходить, що дуже неприродні поєднання. А коли там уже там 10-5 років, то це вже начебто набагато краще там, але саме оптимальний варіант 1-3 роки, тоді вони з одного пласта і таким чином єднаються. Ну, я маю свою думку, яку я можу викласти в трьох словах буквально. Дивіться, для простих людей, які не розвиваються, які знаходяться з тим от талантом, який в Біблії описаний, який кожному Бог дав, і він його просто закрив собі, щоб не загубить хоча б, да? То дійсно так і відбувається. Людина, яка розвивається, вона і слухає і сучасну музику, і дивиться сучасне телебачення, і їй це дуже цікаво. І якщо глянути далі, то розвиток людини спрямований який? Злитися з абсолютом, з єдиним, з цілим, всесвітом, розумієте? І коли зустрічаються дві людини, чим ближче вони знаходяться до абсолюта, тим менше має різниця в віці якесь значення, а може і взагалі немає. І тому часто буває таке, що люди, які для звичайних людей, тих, що не розвиваються, на їх погляд це там нерівний шлюб чи ще якась ситуація, то я бачу навпаки велику гармонію в таких парах, які живуть, за цікавостями. Ще таке питання є. От там я про дзеркало писав один дописувач, і він каже, що це коли два закоханих, це два дзеркальця, які спрямовують зайчики один на одного. А я йому сказав, що це два зайчики спрямовують в одне місце і вивчають один і той же, як закон чи якусь властивість Всесвіту. Я хочу тих людей, котрі це запитували, запросити до себе на сторінку. У мене є там ціла стаття про любов і слова Сент-Екзюпері, котрі, що закохані, котрі дивляться в один бік, це є закохання, а котрі один на одного, це так, тимчасово все. Тому якраз я вам скажу так, що прочитайте цю статтю. Там є розписано це дуже, скажімо так, нормально розписано. Можете мене оцінювати, можете не оцінювати, але прочитайте і вникніть. Немає ніяких меж. Я завжди згадую індійський анекдот, коли індійський старенький гуру одружується на дівчині. Каже, мені тільки 70, а їй вже 12. Чуєте, да? Мені вже 70, а їй тільки 12. І це не, нічого страшного в цьому немає. Справа в тому, що найкраще це знайти свою кармічну половину. Це надзвичайно важко, але це можливо, якщо ви хочете шукати. А просто так хапати, що попало, це ваше право. Вами керує секс, вами керує потяг сексуальний. І ще, я там розписав, і ще є елементи жалю. Але ж потім все перевертається згодом, і вже у вас немає жалю, вже у вас є злість і так далі, і так далі. Тому шукайте свою кармічну половину. Це те, що ви будете мати, і те, що ви мали в попередніх життях, в якійсь іпостасі, між іншим, не обов'язково ця іпостась була дружиною, а могла бути і дочкою, могла бути і мамою, дуже часто, між іншим, мами. Тому шукайте. І вам обрящиться, як так кажу. Так. Да. На цей світ втілюється дух для того, щоб сутність, душа, для того, щоб розвинутись, скажімо. Однозначно. Тут ми пізнаємо. Це світ пізнання і розвитку сутності. І от коли і зустрічаються люди для того, щоб розвинути. Одні для того, щоб підняти свої вібрації. Вібрації енергетичні мається на увазі ті, що дають духу можливість внести щось у цей світ. От.
Одні розвивають навпаки при зустрічі один одного. Інші вібрації, значить, понижують, стають низьковібраційними. Це залежить все від, по-перше, від вибору, по-друге, від інтересів наших і так далі. Але дві сутності, котрі тут сутність приходить, вона ж не знає, ну, вона може народитися там в один час, її друга половинка в інший. Тут вік взагалі до зустрічі і до закоханості, вік, ну, просто не може мати ніякого значення. Вік може мати значення тільки тоді, коли сутності не розвинуті духовно. Тоді вони їм дійсно вони відчувають себе тілами і не більше. І тоді в них сутність, ну ніби тіло має значення, ну це ніби сутність, вік має значення. І хочеться згадати нещодавно, буквально, чому це важливе питання. Два слова, значить, якийсь фільм вийшов на ФБ, я бачила, зустрічала таку інформацію, де ніби розповідають у фільмі, що, ну, у фільмі там, значить, дають таку інформацію, що значить, знайшли якесь місце у тілі людини, науковці, ну це художній фільм, якийсь багатосерійний, знайшли місце в кістках, ну це очевидно Атлант, ну там не описано до кінця, з якого можуть взяти якби речовину, котра може відновити повністю людське тіло, її думки в минулому житті і так далі. І таким чином ви прийшли, слухайте, прийшли до висновку науковці, що вони можуть відновити всіх людей, котрі померли на землі. Розумієте? І вони починають цей процес відновлення. Про що це говорить? Оці фільми, оця наука, ну вона на якому рівні сидить? Ви ж бачите? І з цього все починається, всі проблеми починаються саме з цього, що людина себе вважає або тілом, або своїм ментальним. І все. А далі вона не бачить. Вона думає, що вона лялька, яку можуть відновити. Чи там думки відновлять, яка різниця, що там вже відновлять? Ні. А що далі? А що далі, розумієте? І таким чином людиною управляють. І таким чином людина не знає, хто вона є. Вона навіть не відчуває себе тим, ким вона є. І вони ведуться, вони дійсно вірять, що таким чином оцей фільм відкриває таку сторінку нову. Ну, ніби дає науковцям шанс відкрити сторінку нову в тому, щоб відновлювати людські тіла, розумієте? Тих померших, котрі там, із всіх могил, котрі збереглися і так далі. З якогось там куска кістки відновити людину, її думки, і це вже буде людина, розумієте вони, як це людина відчуває. От в цьому біда. А тут суть не в тому, що людина, то тіло із думками зустріло, ту людину, ну тіло із думками. Тут два духа зустрічаються, вони до цього не можуть дойти. От в цьому проблема всього-всього, цієї ментальної структури земної поверхні. Ми знаємо, що на Заході є такі фірми, які заморожують тоді оці тіла, тих, хто померли на 100 років там і більше, що потім технології дійдуть і їх потім там оживлять начебто. І люди платять там скажені гроші за те, щоб потім відновитися. Нічого особистого, тільки бізнес. Так, тільки бізнес. І оце от людям втюхують, це віки, віки за віками, людям втирають, що вони ніщо, що вони от пилинка в цьому всесвіті, що і можна дійсно зараз говорять оці всілякі лони, маски, що ми вам ставимо чих в голову, вам голова навіть боліти не буде, розумієте? Вони отак вирішують людські проблеми, вони не вирішують проблеми з позиції духу, духовності нашої, нашої сутності, яка може управляти абсолютно, ну мається на увазі, не відразу, ну але вона якби не є, може, дух охоплює все і творить все, а не навпаки. А вони ставлять людину в позицію того, що тіло там щось з думками мудрує і придумує. З чого він придумує, як він придумує. Тобто, ну, така непослідовність, це нерозуміння, як це все відбувається, біду робить.
серед нас, серед людей. Це войовничий матеріалізм, ви знаєте, тільки на високому технологічному рівні. М'ясо відтворити можна? Можна м'ясо відтворити. А вже не навчились. Але це не будеш ти, і ніколи ти не будеш. Не будеш, все. І взагалі то це не буде людина, я вам скажу. Так, це не буде, це буде фантом. Це не буде людина, це буде, і не, це не буде тварина, це буде просто істота. От істота якраз... Фантом. Так, фантом. Тюльпа, тюльпа якось називається, так. Тулку, тулку, тхулку. Тулка, так. Ясно. Тобто, дивіться, ми тепер... Франкенштейн ми вже завжди проходили. А, ну так, да. Голема там... Тоді ледве зловили те, що випустили, так. Ну, але я не думаю, що воно буде таке життєздатне, як звичайна людина. Але чим себе вважає людина, котра дивиться цей фільм? Вона думає, от ці всі технології, вони думають, що вони дійсно посадять в комп'ютер людину, і вона там буде жити в комп'ютері. Так, так. Це страшно, це людина не відчуває себе тим, ким вона є, розумієте? Не відчуває навіть. Вона не уявляє, що таке людина насправді. В цьому проблема. В цьому проблема всього людства. І тому вона управляє. Дякую. Ну тепер, я думаю, що ми трохи перейдемо від таких окремих запитань, які стали, бачите, такими глобальними, але перейдемо до таких більш загальних запитань. Зараз люди не розуміють, що відбувається, наприклад, в політиці в нашій. Не розуміють, чого політики себе так поводять. Зараз там було багато різних плівок. Так? Ну, дивіться. Так що, я вам дякую. Продовжили без мене. Добре, Андрій, ми вам теж дякуємо тоді. Дякую. Бувайте здорові. Удачі. Шкода, дякую. Шкода. Ми тут Анатолія Ліча видірнули з відпочинку. І бачите, в якій незручній позі на сходах він тут проводив свою програму, передачу точніше. І взагалі таке питання в нас глобальне є, чому оця політична ситуація зараз така у нас в країні? Ми бачили оці всі плівки, там, які Деркач опублікував там спочатку розмови президента колишнього з Саакашвілі, потім розмови президента з Путіним, де він каже, тисну, жму руку Путіну, типу, обнімаю там і таке далі. І люди зараз не розуміють, де вони живуть, чого це так відбувається. Чого оце зараз якраз це стало все проявленим і ясним? Чого ця політика у нас, яка повинна начебто узгодити інтереси всіх верств, які є? Ну, раніше політика – це мистецтво управління, щоб всім було добре, щоб ніхто нікому не заважав, щоб всі могли розвиватися. Тобто слово начебто гарне, і чого воно зараз має зворотній зміст? Є в нас такий журналіст Гордон, який дуже багато висловлює політичних тем, але саме запрошує політиків до себе, і в його передачах дуже яскраво і чітко зрозуміло, хто є хто. Ну, тут, на нього тут ображається за те, що він Гіркіна запрошував до себе в ефір там. Ну, я не знаю, ну просто краще знати свого ворога, наприклад, навіть якщо він ворог, противника, скажімо так, в обличчя, ніж нічого про нього не знати. А ця програма якраз висвітлила того ж самого Гіркіна, як якусь людину, істоту чи ще когось там. І можна було б десь ознайомитись і отримати про нього ті знання, які б ніколи ви не дізналися, в принципі. Але от, ну, розказуй, Марія, що ти хотіла? Ну так, справа в тому, що якби от зараз, ну, політика взагалі світова ще поки що знаходиться вся у режимі управління. Управління повністю, котре намагається володіти мізками людей. Тобто це не є система, котра дозволяє урівноважити і наповнити життя людей. Збалансувати інтереси. Так, це не є та система. Це система, котра навпаки вважає, ну, якби підтягнути до себе енергетично всі, якби, сфери діяльності людини і висмоктувати. Чому і якби маніпулювати цією системою? Тому на землі зберігається от такий рівень освіти, скажімо, він зараз розвивається, але все рівно, знову ж таки, про цей фільм згадуючи, треба розуміти, що тут ніби наука розвивається, технологія розвивається, тут показано в цьому фільмі людська,
Але знову ж таки ставлять знак оклику на тому, що людина є ніхто, і що вона без управління нічого не може. Тобто от ми зробимо з вас те, ми вас відновимо навіть там, все зробимо. От ви такі просто. І вам, у вас нема шансів бути іншими. От так от говорить вся наука. Вся наука, в принципі, на сьогоднішній день, вона просто далі не може піти, тому що в основному керують, ну, я кажу, перш за все, політично підчищають все і намагаються. Це сутності, котрі просто не прив'язані до свого духу, скажімо, ну, не під'єднані до своєї головної, до вічного двигуна, скажімо. Ні, ну вони харчуються через наші енергії, через енергії цих людей, які на них працюють весь час. І так, все у них така уява про світ. Вони по-іншому просто не можуть. І тому, от як казав Саакашвілі, коли він розмовляв володар сусідньої держави, що він так очі в очі і намагався таким чином людина, оці люди, котрі політики, котрі маніпулюють людьми, вони дійсно можуть, якби у них є сила, через них діють такі низьковібраційні сутності, котрі можуть маніпулювати з людиною, котра з ним спілкується. Тому їм треба виходити на зв'язок один з одним і чітко очі в очі говорити. І це таким чином низьковібраційні сутності, дуже багато таких цей, це там, колись називались відьми там. Ні, я розумію, там типа вище, типа хто там більш кого застращав, той і керує процесом, і Путін там особисто там Саркозі застращав, там, ну, це про це розказує Саакашвілі, що той в страсі приїхав. І в принципі, я не думаю, що Саакашвілі такий вже стійкий, але, ну, певний стержень має все-таки. Має. Він має, тому що він не піде, він розуміє, що в лапах чиїсь він не буде вільною людиною. А, ну, він хоче себе почувати. Це таке зовсім в нього інше бачення світу. Він сам би хотів управляти, чесно кажучи, чимось хоча б. Ось. І тому, скажімо, отак, ну, буває. Ми знаємо, що самі кращі ці яких там розоблачителі, да, це ті, кого відштовхнули від корита. І тепер йому нічого не залишається розповідати правду таку, от, наприклад. Але то разом з тим, ну, що порадити можна в цій ситуації людям? От, дивіться, я вже говорив в одній з програм, коли ви там приймаєте чиюсь сторону в подіях, яких ви не розумієте взагалі, то ви таким чином, ну, от, наприклад, у нас там є колишній президент, сьогоднішній президент, є там відповідний прошарок людей, які підтримують колишнього, пишуть там дякую йому, там ще щось, а є там, які зараз там пишуть, що ми там мета. І одні пишуть пост, дивіться, гойдалка є, я вам казав. Одні пишуть пост за колишнього, вони сюди погинули, ці пишуть за нинішнього, сюди розгинули. І що б ви не писали, з якого боку ви не були, ця гойдалка розходиться весь час, і в кінці кінців вона зламується. І щоб цього всього це не було, то я би радив тим людям, які не розбираються, які процеси відбуваються, я би радив оці всі речі не робити. Чого? Тому що вихід завжди по центру. І всі процеси втручатися, на які ви не маєте впливу і не маєте ніякого сенсу, не варто. Тобто я кажу, не варто вчатися всі процеси. Ви дивіться, от ви вважаєте, там, наприклад, що в нас тут немає демократії, чи там в сусідній країні там якась не така демократія, а у нас краща, а на Заході демократія ще краща, там правда струмає, там Америка, це начебто у нас якби світоч демократії і правди. Але коли ви заглибитесь в цей процес і дійсно будете жити не легендами, то ви побачите ті ж самі речі. Той же Трамп їздив там у ту Москву, там в готелях з повіями там розважався, там є куча компроматного відео. Ну і дивіться, от, наприклад, от з сусіднього країни прилетіли дипломати, весь уряд до нашого сусіда збили літак з Лехом усім, з Качинським, так? І що? Весь світ промовчав. Чого? Чого вони всі промовчали? Ну дивіться, це не просто якогось там Кеннеді вбити, да? Це весь уряд цілої країни. Де? Де реакція? Нема ніякої реакції. Всі тут нема реакції. Дивіться. І тому, щоб не потрапляти в ці всі речі, я пропоную все-таки вам не писати ці гнівні пости, не перепочити, не ставити лайки, не казати, що там якась команда погана, чи я дякую там, чи ще щось.
живіть своїм життям. І якщо у вас вже немає там яснобачення, там ви не хочете цього розвивати, чи не можете, чи часу у вас немає, то включайте хоча б логіку, просту логіку. Це так, це і тому треба бачити, спостерігати і розуміти, навіть історично складувалась політика, що забирали, тобто світом управляють низьковібраційні, а всі, хто був, до речі, Качинський, духовна людина була, от, їх відразу забирають. В Америці був такий президент, як ми знаємо, і так далі. Ну, тобто все відразу їх кудись вони зникають, або щось з ними стається, тому що вони не йдуть по плану маніпулятивному. І тому треба вибудовувати нову політику, в якій нема таких понять, як президент. А є самоуправління. До речі, сьогодні такий добрий приклад затрапив мені на очі. Взагалі, дивіться, ну там стосовно, як побачити цю саму правду. Треба вийти за межі і подивитися за межі. Коли ви знаходитесь за межами дупи, да, то ви бачите просто дупу. А коли ви знаходитесь в дупі, то ви бачите світло в кінці тунелю. Розумієте різницю? І вам подобається там, бо ви бачите, що ви начебто на вихід йдете. Розумієте, а насправді ви знаходитеся якраз саме в цьому місці. І тому я кажу, виходьте вже і дивіться на світ комплексно, а не через якусь щілинку світло в кінці тунелю бачите. Треба ще розглянути, що зараз відбувається з енергією. Дивіться, яка в нас зараз природа і погода змінилася дуже сильно. Сьогодні ж у нас там така жара, що не можна перебувати на вулиці, нема чим дихати певним людям, хоча мені це подобається. А на другий день буквально там через кілька годин вже одразу стає дуже холодно, там температура падає там до таких осінніх якихось норм жовтня, і дощі йдуть, і вже не можна перебувати, людина ходить, знову надягає там майже шубу вже. Чому так оце відбувається зараз таким чином? Такі от різкі перепади, зміни. Що це зараз відбувається? Дякую. Зараз насправді от на землю йдуть дуже великі потоки енергетичні, які йдуть із центрального ядра, можна так сказати, галактики. От, і йдуть вони через наше Сонце. І, звичайно, що це все дуже такий глобальний процес, тому що все це, ну, енергія завжди передається через атом. Ну, тобто, якщо брати матерію. І от наша щільна матерія, наші ці тіла, вони от завдяки тому, що відбувається таке у процесі, а все поєднано насправді, якщо ми будемо, ну, в нашій школі розглядати ці теми, як це поєднано, що поєднано саме, розумієте, чому все єдине, говорять, все єдине, все одне. Ось, оце ми будемо розглядати. І це основна тема того, що насправді є. Але все-таки потоки ці енергетичні, вони в матеріальному світі передаються через певні теж такі сутності, духи і так далі, і які можуть якби дуже високовібраційну тійну енергію через себе пропустивши, можуть її трошки якби ущільнити. І таким чином оцей ефір, так би мовити, оця життєва сила наша, вона поступає до нас трошки вже легше, але все рівно вона дуже високої вібрації. Тому зараз, по-перше, дуже всі ті, хто переходять, відчувають, що з їхніми тілами відбувається щось. Не то голова крутиться, то болить, то неприємно, то дуже важкість така, що люди не можуть встати з ліжка просто, так їм важко, ну, енергетично важко. Це все говорить про перехід, про дуже, ну, новий стан нашої планети, тому що вона все в русі, як ми знаємо, і новий стан нашої планети, і таким чином новий стан свідомості. Цей новий стан свідомості витісняє, чому енергетично важко, тому що витісняє всі низьковібраційні програми, які закладені у нашій тій пам'яті, як в цьому фільмі говорять, про якусь кістку, в наших думках, які витісняють все низьковібраційне. Тобто висока вібрація, яка поступає через канали, а канали у нас всіх є. Просто в одних вона поступає, ну, не так, вони не мають просто відчуття, вони, канали не активовані, але вони все рівно, енергія проникає. Інша справа не проникає тільки в тих, яких дуже поломана оця вся енергоструктура, аура, так би мовити. І вона таким чином, вона на низькій вібрації, вона просто собі, як в іншому світі, знаходиться.
тоді вони не ті люди не відчувають цих енергетичних потоків. Всі решта, ті, котрі взаємодіють з простором, це більше якби тонші тіла, чуттєві люди і так далі, то вони відчувають ці зміни. І завдяки оцим самим змінам через канал і змінюється погода. Вона тому така нестабільна. Тому що погоду нашу роблять насправді, ну, крім сонця, знову ж таки, ці сутності природи. Насправді вони якби регулюють, контролюють, а вони дуже приєднані до от саме до навіть ментального поля суспільної свідомості. І вони відчувають, що думають люди, в основному маса людей. І тому от навіть від думок може залежати погода. Тобто для того, щоб ці думки, в ці думки ввійшла енергія краще, в цей ментальний світ людей, слід їм трошки зрушити їх погоду, для того, змінити погоду, для того, щоб вони задумались на кінець-то, чому от так все відбувається. І природа, це природа то також відгукується на саме на стан свідомості людей. І стан свідомості людей слід поєднувати з природою, ну, стан свій, потрібно слід поєднувати з навколишнім і з природою, відчувати те, що, ну, деструктивні всі думки і речі, все наше, те, що не, ну, відділяє нас від нашого енергетичного духовного поля, все нас, нам шкодить. Все, що, ну, ніби, нам треба це приймати, що воно є, але з цим треба працювати. Працювати з кожною деструктивною думкою, з кожним неприйняттям, з кожним низьковібраційною думкою. Треба працювати кожним. Ну, це не означає подавляти їх собі, так же? Ні, це треба працювати, це треба навпаки приймати, дякувати тому, що ти побував, що це як досвід для тебе наповнило твою енергетичну структуру, і ти можеш вже з цим працювати. Ти вже набрався сили такої, людина, котра подякує цьому, вона відчує. Якщо вона подякувала своєму нижчому станові, вона набралась такої сили, що вона може вже його розглядати на долоні, як щось, як досвід, а не як осуджувати, як щось те, що дуже недобре, що з ним відбувається. Навпаки. Чи там відчуття провини, там себе корити, там і себе таким чином? Ні, навпаки. Це робота, навпаки, прийняття, і це навпаки благосний стан, тому що людина пізнала саме цей стан. Якщо б вона не пізнала, вона б не відчула цей благосний стан. Тобто нам треба, дух пізнає кожну сутність, пізнає всіляку стадію кожного свого розвитку і дозволяє це таким чином духу більше зробити в матерії, пізнавши різні стани. Якщо вона цей повний спектр цього її вібрації не пізнає, тоді вона не має можливості. Розумієте, вона чим більше, тому в Бібліях описано там, що опускався, ну, Христос, ну, зустрічався з низьковібраційним цим. А якщо б не зустрічався, він би не знав, що воно є. От ви розумієте, що дух, він пізнає, що є і таке, от є і такий стан свідомості, є і такий стан свідомості. Ні, зрозуміло. А от, наприклад, там убивця якийсь, от він вбиває людей, і після цього, ну, багатьох, ну, той же Ноприєнко, маніяк, який був, так? І взагалі, так, як йому вийти з такого стану? Теж дякувати за те, що він пізнав, чи і тим людям дякувати, яких він був, ну, тих вже не подякують, ясно. Що робить в цьому випадку? Ну, він не випадково в цьому полі з'явився. Він не випадково, і він притягувався до тих людей, котрі були в такому стані, в якому він їх зустрів. Вони були, так би мовити, на одній хвилі. Ну, мабуть, тут ще така ситуація, що якщо розглянути це запитання, то він намагався, щоб його зупинили. Він там якісь підкладував докази своєї причасності ще, а його ловили і випускали кілька разів буквально там. А невинних людей розстріляли за те, щоб швидше там кримінальні справи позакривати. Ну, це таке було випадок, ясно, що кожен навіть серійний вбивця, ну, хоче, щоб його швидше зупинили, щоб закінчити цю тему свою кармічну. Так, його ним володіє. По-перше, ця людина не володіє собою, вона не знає, хто вона така. Це низько, скажімо так,
низький рівень сутності, котрий потрапив в цю, і він не знає по-іншому, як жити. В нього таке от бачення світу, він бачить у всьому навколо себе ворога. І він з тим ворогом б'ється. Він б'ється насправді самим собою, а сприймає, що оцей йому, тому він чомусь нападає на ту людину чи іншу, тому що вона йому не подобається. Ну, отак от він. Це для нього ворог, це для нього якась проблема дуже велика. Він вбиває ту проблему, а він не знає, що проблема знаходиться в ньому самому. І саме от в цих, якби є різні рівні духу, ну, сутності, вірніше. От, і це така сутність, котра, але вона потрапила в це поле свідомості не випадково. І для того, щоб не втілювалися такі суд, або якщо втілюються, змінювалися навколо сутності, просто змінювалися, треба самим змінювати. Треба самим працювати над собою. Тоді навколо тебе люди будуть відчувати оцю твоє ставлення, твою роботу над собою, і самі будуть задумуватись над тим, це працює підсвідомо. І кожному треба починати з себе, для того, щоб в поле нашої свідомості не потрапляли такі політичні діячі, такі, ну, всілякі. Ну, тобто, для того, щоб все структурувалось і відбувалося добре, нам треба кожному працювати з собою. І перш за все відчути, ким ти є. Перш за все нам треба кожній людині відчути, ким вона є насправді. А від цього починається розкриватися абсолютно все. Ясно. Ну, і у нас тут є ще кілька запитань. Наприклад, от Міра Аргент, наша постійна дописувачка, пише: а яка карма у людини, яку паралізувала, і вона лежить у пастці, у своєму тілесному скафандрі, і дивиться на цей світ та нічого сказати не може, і вийти зі скафандру не вдається? Ну так, тому що це перш за все попередження того, от людина не туди йшла. І завжди, коли в основному, коли духовна людина, перш за все, їй спочатку попередження дають. Дають попередження, що вона йде не своїм шляхом. А людина, ну, її, скажімо так, наставники, ті, що допомагали втілитись, духи, які допомагають духу втілитися у тіло, у біологічне тіло. Це є цілий духовний світ, який не роз'єднаний. То, що в нашому світі, здається, все роз'єднано, насправді все єдине. Але ця енергетична допомога все-таки є для того, щоб втілитись. І оця допомога, вона з однієї сторони, вона якби дозволяє, вони спочатку цей духовний світ її попереджує, що ти йдеш не своїм шляхом, що тобі, в тебе є певне завдання для втілення. У кожної людини є завдання для втілення, насправді. І от таким чином один раз попереджують, другий раз попереджують, а потім вже тіло саме, завдяки тому, що вона не так поступала, от вібрації її понижуються до такої степені, що захворіває, що їй просто духу не дозволяють працювати. Ну, тобто обмежують її діяльність фізично, біологічно і фізично, так би мовити. І тільки тому це відбулося. Причина в цьому тільки те, що людина не йшла своїм шляхом. А вже далі, як цьому духу управляти цим тілом, як себе розкривати в такому тілі, це також робота. І тіло почує. Тіло почує дух завжди. Але дух повинен змінитися, якби, і в нього повинен бути час на роздум. Ну, скажімо так, от... Так. Ну, вона всередині, людина жива. Тіло, коли не рухається навіть, людина жива всередині, сидить, і вона не всередині, вона може в астральному світі ходити по кімнаті, в астральному тілі, вірніше, ходити по кімнаті, говорити із своєю там родичем, кричати йому там, ти послухай мене, я тобі, але, а цей, ну, його родич, завдяки тому, що він не розуміє, що таке астральний світ, він не чує свого родича, він тому з нею не має контакту, тому що він себе вважає тілом. І тут на допомогу приходить саме оця школа, центральна вісь, котра хоче розвинути в людей спочатку відчуття. Просто відчуття енергетичне. Все. Тому що все є енергія. Коли людина відчує енергію, тоді в неї поступово буде приходити і розуміння, що таке енергія. Це відчуття спочатку треба розвивати.
Ну, да, там хтось нам колись писав, що він не хоче яснобачення там. Ну, то таке, ну просто що він мав на увазі, що яснобачення через якихось сутностей, підселення там чи ще щось, то не яснобачення, а керування вами і живлення вашої енергії, харчування. І таким чином можна сказати, що якраз людини зупинили, щоб вона зупинилась і подумала, йдеться певний час на те, щоб вона обдумала там своє життя, щоб вона зробила якісь висновки, щоб вона, ну, поки вона ці висновки не зробить, вона буде лежати. Розумієте, от, наприклад, так. Хтось розказував, я забув вже, хто це нам розказував, що був такий випадок у нього, що поки він, я знаю, хто це, і поки він зі своїм батьком, батько в нього був деспотом таким, весь час там, ну, доскіпливо ставився до матері, там ображав її, принижував і всіх таких решті. І він вже був в похилому віці, і якось цей син вже до нього підійшов і каже: тато, ну так же не можна там було, і так то мату, і так мами казали, і все остальне. І тільки він це усвідомив, ну через 3 дні він покинув цей світ, тому що він свою місію виконав. А так він ще довго ходив і кричав би на всіх і думав, що він, ну, такий правий, розумієте? От. Ну, такий от, це буквально недавно з нами поділися таким випадком, що отак відбувається в житті. Тобто людина, як тільки здійснила свою місію, і вона вже не може в цьому тілі якихось інших місій виконувати, вона одразу полишає цей світ. І не мучається, як оце ви кажете, там лежить у скафандрі і нічого не може зробити. І того, мабуть, вона чує, можливо, їй треба, ну, розмовляти з нею потрібно, ясно, що. І, можливо, їй треба щось пояснити, щоб не дійшло. Як тільки це дійде, то тоді, ну, ви краще знаєте, яке життя вона вела, ця людина. Тоді, можливо, щось зміниться. От. Але навчатися можна багато. Ми там ще, наприклад, є такий випадок, коли, скажімо, за однією жінкою, там, у неї там інсульт був, там, ну, похилого віку вже, ясно, що за неї там якісь сторонні люди доглядали, возили лікарні, все решта, а вона все одно все майно своє переписала на якогось там сина, який там, коли прийшов до неї в лікарні, сказав, що от вам Господь там дає, якийсь там Господь Ісус Христос дає вам там шанс, там книжечки залишив і пішов, типа. От, розумієте? Я особисто навіть їздив ліки купувати туди. Хоча я ту людину не знаю. А син приїхав, книжечки залишив і поїхав. І вона переписала це все на сина. Розумієте, ну, якщо людина не усвідомлює, то зараз вона вже й не розмовляє. Ну, нічого страшного, значить, в наступному житті ще буде час у неї усвідомити ці вправи, поки вона не закінчить це все розуміння своє. Ну, я думаю, зараз ще у нас тут одне запитання від Лесі Дацько. Якщо взяти, наприклад, гору, а вершиною назвати Бог Вишній, бо він є уверху, то кожна площина гори буде являти собою стежку до Бога. Людина сама обирає, по якій стежці, в якому напрямку і з якою швидкістю йти. І тому ми можемо прийти до Бога кожен по-своєму. Стежки різні, люди різні, і на вершині у Вишнього всі пізнають одну істину, могутню любов. Григорій Сковорода сказав, хто пізнає істину, той пустить у своє серце сонце. Ну, можна так сказати, що так і є, але все знаходиться в центрі. Всі до цього центру, зрештою, прийдуть. Куди б ви не рухалися, то ви дістанетесь. І там у нас, наприклад, в християнстві є черти, є Бог там так званий, то не той трохи Бог. Але, щоб ви розуміли, це просто якісь сутності, просто той Бог тягне за чуба, а чорт штовхає копняками, я вже колись це казав. І все одно вас змушують йти в правильному напрямку, щоб ви з'єднались. А тих людей, які стоять на місці, от бувають такі люди, які стоять на місці взагалі, вони не туди, не сюди не йдуть, то вони от і залишаються, якраз от, наприклад, як це ми говорили на попередньому запитанні, в такому тілі, щоб вони могли усвідомити, що треба хоч кудись рухатися. Хоч вже погано, то погано, вже гарно, то гарно, щоб пізнати або вже то до кінця, або то. Бо є такі люди, які от не хочуть розкривати там свій талант, той, що був в біблійській притчі, коли Бог залишив, ну, кожному по монеті, яка називається талант. І один закопав свій талант і зберіг таким чином, другий пропив його десь там в корчмі, а третій розвинув його і зробив Богу 2 таланти. І той, коли повернувся до них, ну, то трохи не той Бог, але зрештою, ну, та притча нормальна. Той, що закопав свій талант, його Бог точно так же наказав, як і того, що пропив. А той, що примножив талант свій, він... Ну, це означає, що він розвинув свої таланти, свої здібності, що він розвиток зробив. Того він нагородив, розумієте? От так от відбувається і в житті. Якщо ви свій талант або закопуєте, або, ну, втрачаєте, тоді ви отримуєте покарання. Кармічне це все. Ну, це ми говоримо про карму, автопілот для людей нерозвинених, які несвідомо живуть. А
якщо ви свій талант розвиваєте, і вправді талант свій розвиваєте, а не якесь вміння там, наприклад, раніше ви перекладали англійською мовою там одну сторінку за годину, зараз ви перекладаєте 100 сторінок, а через рік ви будете 200 сторінок за годину перекладати. Ну це не талант. Талант – це творчість. А то механічна робота. Google перекладає скільки хоче сторінок, і ніхто не вважає його талановитим і духовним, і розвиненим. Так. От ці слова Сковороди, хто пізнав істину, той пустив своє серце сонце, це говорить про те, що Сковорода пізнав просвітлення. Тому що це поєднання із, тобто пізнання істини це є і є поєднання з абсолютом. А абсолют це є то світло, яке слово це не передає. Слово світло не передає. Сонце теж також не передає істину. Це світло світел. Ось, це перше. Що там? Це перше і останнє, так. І тому слід розвивати для того, щоб... Але це світло знаходиться в кожному із нас. Слід знати, що ми і є цим світлом, і нічим іншим. Що в нас оце... Ця енергетика, вона у нас настільки, ну, це наша, по-перше, перша основа. І ми виникли тільки з першої основи, і ми її і є цією першою основою. Доки оце не затямить кожна людина, ну, це слід затямити на всіх рівнях, що ми і є своєю першою основою, і тоді ця перша основа в нас почне якби нас розвивати як дух кожного, як дух прокльовуватись із середини нас і примушувати нас жити і дихати саме отак, а не, скажімо, і от. І нам слід задуматись над цим і над цими словами Сковороди. І як ми знаємо таку фразу, що яйце розбивається із середини. Справжній, коли народжується людина, ну, вона там якась істота, то вона із середини розбиває яйце. То, що зверху розбили яйце, це не її робота, це не її внутрішня сила. Розумієте? І от вам слід розвивати свою внутрішню, кожного свою внутрішню силу, яка в кожного є, нема людини, в котрої нема. І тому навіть у тому тілі, котре вже знівечене, покалічене і навіть не рухається, якщо той дух буде прокльовуватись, він примусить рухатися і це тіло. Зрозуміло. Один дописувач теж запитує, він до цього розповідав про боліві відчуття, тиск на голову. І пише, добрий день, так цікаво, знову відбулося всю ніч те саме. Після того подякував і відчув енергію, яким наповнило все тіло. А перед цим, коли лягав спати, відчував велику тривогу в душі. Відповідь є цьому, дякую, я не лякаюся, у мене бажання тільки пізнати більше, у мене якесь дивне сприйняття, наче я тут і наче не тут. У мене бажання скласти все, зрозуміти, як все відбувається, перебувати у всьому. Бажання працювати відпало, хоча був завжди трудоголіком. Звичайно, живу з любов'ю, агресія з пробудженням зовсім відпала, ну не знаю, що далі робити, насправді все так складно, хочу перебувати у всьому і розуміти, і не знаю як. Таке от запитання велике. Ну так, ну тут коли людина починає відчувати, тобто її спектр сприйняття розширюється з тих моментів, коли вона починає відчувати, а якщо вона, ця людина з нами спілкується, вона вже не знаходиться на низькій вібрації, тобто вона вже розвиває себе. І тут, значить, спектр її сприйняття розширюється і відчуває вже потік оці вже поступлення енергії. Коли, ну, скажімо, ці канали, вони ж не працюють досконало, так? І коли і з будь-якою, да, навіть думкою якоюсь низьковібраційною, воно якби закривається трошки канал. Тільки коли енергія поступає і людина вже ніби готова, енергія ця ніби прорубує шлях по каналу. І тому інколи це відчувається дуже жорстко.
І тому больові відчуття. От тільки больові відчуття тільки тому виникають, коли енергія поступає, тому що людина перед тим знаходилася або в низькій вібрації, або якимось чином цей канал трошки прикрився. А коли вже поступає знову енергія, і вона знову прорубує, тому що людина готова, людина налаштована на високу вібрацію, людина вже працює над собою і вже хоче пов'язатись. Тим більше, намір – це дуже велика сила. Ваш внутрішній намір пізнати все, це відкриває у вас шлях до пізнання цього. Тільки намір, тільки завдяки наміру шлях до пізнання відкривається. І тому слід цей намір дотримуватися цього наміру і дотримуватись того, що і розуміти те, що ці канали ще не пророблені. І тому такі відчуття будуть супроводжувати дуже довго. Всі ваші чакри, а чакри мають не тільки чакри вони працюють, а дуже багато енергетичних променів, таких, ну якби, каналів. Таких каналів і підканалів. Як от у нас, ми знаємо, кровоносна система і лімфатична система мають такі жилки. Вона основна, вона знаходиться центральна. Це така нервова система, а від них дуже багато різних тоненьких. І так і наше енергетичне тіло, доки воно не стане тором. Доти воно ще, от, в ці канальчики воно проходить енергетика і очищає. Очищає всі ці чакри. І таким чином воно буде це працювати. Воно буде дуже довгий час у людей, котрі готові переходити іти з природою Землі в ногу, тому що все змінюється. Ті будуть відчувати ці болі, головокружіння, якісь там, ну, важкість ще довший час, доки вони не підлаштуються, їхні біологічні тіла не підлаштуються під цю енергетику. Доти це все буде працювати. І слід просто відкрито говорити до природи кожному. Відкрито напряму говорити до абсолюту, до природи, до свого вищого я, з ним спілкуватися і розвиватися духовно щодня. Особливо вранці і ввечері медитувати перед сном і вранці після пробудження кожному старатися поговорити зі своїм вищим я напряму. Вам ніхто цей канал не перекрив і перекрити не може ніколи. Ніхто. Це ваше, це ви. І ви є тим своїм вищим. І тому слід просто розвинути своє сприйняття так, щоб ви чули це своє вище я. Те, що веде вас, те, що вас сюди втілило. Дякую. Ну, тут ситуація така, що можна почати чути всяких там інших, ну, і нижніх духів, і можна почати спілкуватися. Там є кілька способів, скажімо, коли, як відрізнити справжнього там від несправжнього в духовному світі. Ну, це ми будемо розглядати, мабуть, вже в групі в нас, як це робити там технічно, але ситуація в тому, стосовно больових відчуттів, це часто буває. Наприклад, я особливо, коли моя чакра відкривалася, в мене було таке відчуття, що я вдарився в низький твірок, і в мене тут прям боліло, воно все, ну, не знаю, там протягом, може, місяця, десь так, мабуть. Ну, і таке відчуття було, ну, от я, чесно, наче вдарився, і я потім думаю, я ж ніколи не вдарявся, ні в що, але що робити? І в інших по-іншому, а взагалі, от я колись такий приклад приводив, стосовно просвітлення, що можна просвітитися, там йдеш по полю молення Шандарахнула, всі канали зразу відкрилися. Якщо не загинув, то став просвітлених, в принципі, розумієш? Ну, але... це ще не все, так. Ні, відкрились канали, по крайній мірі. І так. Якщо не загинув, то канали відкрилися. Але це, мабуть, ну, боляче дуже, ну, зрозумієте, так? Того, якщо, ну, краще йти шляхом пізнання і поступово собі це все відкривати, хай трошки побулить, але не так, як коли молення Шандарахне. І краще, ясно, що під якимось трохи наглядом і керівництвом, тому що особисто ви можете там щось побачити таке, що вас злякає, а коли ви злякаєтесь, то значить то, чого ви злякалися, воно отримує над вами владу, і ви йому вже підкорятесь. І от той же самий варіант у цьому інтерв'ю Гордона з Путіним, не з Путіним, а з Саакашвілі, ви передивіться там, де Саакашвілі розказує, як Путін намагався там його, навіть царапав йому ногу ногтями, щоб його там злякати. Розумієте? І вдалося йому злякати такі того, як його там,
ну, цього Саркозі, а він таки не піддався. Ну і це про що свідчить? Тобто ніколи нічого не бійтеся, і тоді ви будете зверху завжди. От так, і ще, да, ще там одне запитання згадала, було про ауру і про енергетичні чакри. Тільки хотів його задати. Ага, ой. Так. Цікава ваша думка про ауру, біополе людини, чакри та їх вплив. Чи можлива передача була вже на цю тему? Ну, ми, в принципі, весь час про це розказуємо. От, що таке чакри, чакри і енергетичне поле. Ну, не знаю, як називати біополе, що біополе, просто енергетичне поле. Я не знаю. Яке створює вже біополе? Це ж все йде з центральної енергетики, яка, як от створення Всесвіту, як от ці чорні дири, оце все якраз і є оцими нашими чакрами. Вони назовні їх нема. І так само ауру ніхто чому не бачить, тому що це наше енергетичне поле, його для того, щоб, ну, якби відчувати цю енергію, слід розвивати от саме оце ясночуття, відчуття цього цієї енергії. Тому що кожен атом – це є перш за все енергія. Енергія, котра йде зсередини атома. Так само і наше біологічне тіло – це є енергія, котра йде зсередини нашої енергетичної структури. І оці, якби, галактики, які називаються чакрами, це є енергетичні, якби, точки, які створюють нашу біологію. От з цього треба починати, а не навпаки, що воно десь там всередині сховано. І від того, від стану вашої цієї енергетичної точки залежить і біологія вашого тіла. Яка вона здорова чи там яка. І тому от зараз, коли йде ця розвиток, людину коли закрили навіть нашу оболонку і нашу планету, обесточили, так би мовити. Ну, тобто забрали від неї відчуття оце енергетичного свого, ну, основи своєї. І от зараз, коли ця оболонка все тоньше є, людина завдяки цьому, що атом змінюється, людина зсередини починає в ній починає працювати ця енергетика. Вона працює і ззовні, і зсередини. Тільки тому, що вона зсередини починає працювати, тому людина відчуває, що відбувається ззовні. От так, тільки так. Тільки тому, що зсередини у вас змінюється енергетична ваша, вірніше, відкривається ваші енергетичні ці канали, ну, чакри. Про чакри описано дуже багато літератури, ми не будемо повторюватись, вона приблизно така. Треба розуміти, що у нас чакр багато, основних у нас, ще раз кажу, 9, в деяких 7, це не буде помилкою, головне, щоб ви бачили, як це все виглядає. І щоб ви розуміли, що в вашому тілі є от ті чакри, які відповідають за зв'язок з землею, за зв'язок з творчістю, за зв'язок із суспільством, за зв'язок із духовним каналом, тобто сердечна чакра, за зв'язок із духом і так далі. Тобто, ну, кожна чакра несе свою енергоінформацію, і чим вище вібраційна чакра і свій центр, тим глибше, якби, духовно ваше тіло, якби, відтворює себе. Так, отак. І тому аура змінюється. Найкраще це коли вже білою, виходити з білою аурою. Ну, синя, так, біля спочатку синя. Синя – це такий висока вібрація, блакитна і фіолетова, так. Ну, воно далі там, біло-золота, там. Там зміняться і кольор чак, ну, хоча і загально прийняті кольори, але вони зміняться по мірі розвитку. Притом на такі навіть протилежні, там, зелений може на пурпурний помінятися, і все решта. Це, якби, ну, в процесі це все з'ясовується там. І того, скажімо, коли зустрічаєш людину, то, в принципі, одразу видно, хто вона. Хоч вона буде розказати, що там магістр 7 градуса, там, 18-ї широти, там, і довготи чорної магії. А ти дивишся на неї, бачиш, там, якийсь чорт на плечі сидить, де і все. Ну що ж, тоді на цій позитивній ноті будемо завершити цю передачу. Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі нам. Якщо ви захочете нам допомогти, то ви знайдете, як це зробити в описі до даного відео. Щасти усім! Дякуємо!